Перемир'я. Починає з неділі, відкривено кажучи, жопа. На передових частях їх штурмують усілено. Дуже, дуже плотний огнєвий контакт, дуже плотний. Тобто, ну, одне, що скажу, що наші війська тримаються дуже прекрасно. Тобто, лично наблюдав, ну, співвідношення втрат там нема що зрівняти. Тобто, під час нашого перебування, ну, то, що я знаю я, ну, може, чоловік до 10-200, реально, із наших частин. Це максимум. Тобто, я не знаю точно конкретно скільки. 300, ну, більше, чоловік до 50. З їхньої сторони, ну, я не знаю, наше відділення там лічно, наверное, поклало до взводу їхнього. Це 100% то, що ми знали. Що наші снайпери отлично, пулеметчики відработали. Це то, що ми бачили, що гасили їхні огніві точки. Ну, тобто вони людей не жаліють? Абсолютно. Абсолютно, взагалі. І дуже вони якось так легкомисленно відносяться до всього. Наші під обстріл не йдуть, людей нам не там, ну, якусь там не пихають оце на пулі, блін. Допустим, якщо йде обстріл, то есть блокпости блокируються, туди навіть просто нікого не запускають. Ні колони, ні підмогу, нічого. Поки не розблокують, поки артилерія не відпрацює, не, ну, цю вогневу завісу їхню не потушить. Тобто, навіть вплоть до того, що допомога не йде. Тобто, працює артилерія. У нас в основному надіжда на артилерію, на нашу. Тобто, стрілки просто тримаються, працює артилерія. Вони виконують функції очей. Наводять артилерію. Тобто, вони лізуть під пулі, як, я не знаю, що, який у них стимул, я взагалі не розумію їх.